слухаю вам свою увагу і хочемо зазначити про факти, що можуть свідчити про дії певних осіб, спрямовані на розпалювання міжнаціональної ворожнечі між українськими та польськими народами. Так, 10 листопада 2016 року на незареєстрованому інформаційному ресурсі за Збручем за посиланням таким-то було доведено до невизначеного кола осіб стаття. 8 депутатів з 5 фракцій міськради поїхали святкувати День Незалежності Польщі. Зазначена публікація містить наступну думку невідомого автора. Цікаво, що у п'ятницю 11 листопада у Польщі вихідний день. У цей день Польська Республіка відзначає 98-му річницю незалежності. 11 листопада 18-го року вважається днем відновлення польської державності. У ці дні новонароджена польська держава змагалася з українцями за контроль над Східною Галичиною.